Це провулок Шостаковича у мікрорайоні Лезнево, що у Хмельницькому. Тут розпочалось будівництво першого дитячого садочку. Зараз будівельники працюють над фундаментом котельні. Збудовано перший поверх майбутнього садочка. Збудований нульовий цикл і почалась кирпічна кладка першого поверху. Зараз працюємо фундаменти котельні. Тут має бути садочок на 120 місць. Здача планується на слідуючий рік. Виділено 29 мільйонів 121 тисяча. На цей рік біля 5 мільйонів. Це сам садочок, підстанція, котельня, пожрезервуар, резервуар дощових, каналізація, водопровод, газопостачання. За проектом будівля дошкільного навчального закладу має два поверхи. Поряд передбачено ще й стадіон, каже головний інженер підприємства забудовника Іван Кучер. На цій території заплановано три дитячих майданчики для дітей дошкільного віку. І великий стадіон, який буде використовуватись не тільки садочком і школою, а й використовуватись всім мікрорайоном. Тобто тут буде великий, повноцінний, можна так сказати, стадіон. Жителька мікрорайону Лезневе Марина Береза каже, молодшого сина водить у 33-й садок, що у мікрорайоні поруч. Донечка моя ходить зараз в школу, вона навчається в нашій 13-й школі. Зараз вона відвідує другий клас, але в мене ще є менший син, і він зараз ходить в садочок. 33-й садочок на виставці. Не зовсім нам, звичайно, зручно, це переповнені маршрутки зранку, і дуже-дуже важко нам добиратися. Ми дуже задоволені, ми ще так розчитуємо на тону, якщо вірити обіцянкам нашої влади, що його будівництво завершиться. І ще моя дитина буде його відвідувати, то ми дуже цим задоволені. Тому що ми тут живемо прям зовсім близько, і нам це буквально декілька хвилин, і ми вже в садочку. Це скорочує нам і час на дорогу, та й взагалі набагато це комфортніше, ніж їздити в місто. Дуже доречний, бо в нас тут немає садочка в мікрорайоні Лезнево. І дуже важко добиратися зранку, вести дітей в садочок. Я дуже задоволена, що буде поруч садочок. Поблизу. Мабуть, все життя очікували, бо садочка тут не було. Я сама в Лезнево проживаю тільки 6 років, садочка тут не було. Будівництво дошкільного навчального закладу у Лезневе планують завершити у грудні наступного року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.